Ультрамарафон спортсмени розпочали о 8 годині ранку. Легкоатлети Сергій Ян та Валентина Ковальська пробігли 156 кіл по 320 метрів. Сергій Ян говорить, мета забігу – привернути увагу до масштабної проблеми, яка стосується всього людства. Буквально два місяці тому зібралися 16 вчених з усього світу. Це дієтологи, екологи. І визначили, що у даний час необхідно щось змінити всьому людству, так як наша планета занепадає. Виробництво продуктів тваринного походження завдає найбільшої шкоди нашій планеті. І тому треба змінити раціон харчування всьому людству. І придумали нову дієту – флісторіанство, хоча б зменшити споживання м'яса до одного разу на тиждень. І порекомендували перейти на рослинну їжу. Спортсмен каже, людям треба думати про майбутнє. Нам потрібно всім замислитися, яким ми хочемо бачити майбутнє, так як наше майбутнє – це наші діти, і потрібно подумати, що ми залишимо нашим дітям. Якщо ми нічого зараз не змінимо, до 2050 року вони прогнозують, що вже не буде навіть нормальної води. Тому якщо ми любимо своїх дітей, любимо себе, любимо планету, нам потрібно терміново все це змінити. Підтримує цю ідею і Валентина Ковальська. Легкоатлетка каже, знає на своєму прикладі, що відмовитися від продуктів тваринного походження можливо. Відмовитися від м'яса, від риби мені було дуже легко, тому що я з дитинства м'ясо і рибу споживала у мінімальній кількості, так що для мене це не було проблемою. Яйця і молочні продукти, звичайно, було складніше, але, знову ж таки, все у нашій голові. Спортсмени розповідають, вірять у те, що такі акції можуть досягати мети. Ми діємо локально. Ми не беремо зараз всесвітній масштаб. Якщо кожен почне діяти локально і міняти щось у собі, тоді ми можемо щось змінити глобально. Тому ми привертаємо увагу жителів Миколаєва і жителів України у цілому. Знайомі, друзі теж цікавляться, запитують. Дивляться, що я бігаю дуже багато кілометрів і при цьому почуваюся нормально. Не втрачаю ніде свідомості, не виглядаю дуже погано. Тому люди цікавляться, запитують. Я думаю, багато хто перейде на дане харчування. Ультрамарафон тривав до 13-ї години. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.